Сьогодні зранку Янукович думав, що нема ні України, ні українців. А ввечері вже він там у себе в Межигір'ї точно знає, що ми є. І нас кожною хвилиною стає все більше. І тому наше завдання не відходити з цієї площі, а навпаки прибувати з кожною хвилиною, щоб нас ставало дедалі більше. Ви бачите, що нарешті, після першого тижня, кияни своїми сигналами, своїх автівок підтримують народ, який хоче зберегти свою гідність. І завтра, і сьогодні все залежить від нас з вами, від нашої гідності і від того, чи завтра і сьогодні вночі масово вийде на вулиці цей наш древній святий Київ. Сьогодні зранку, може 100 чоловік ось тут знайшли прихисток у Свято-Михайлівському монастирі. Церква українська, справжня українська церква дала захист цим побитим і понівеченим злочинцями із Беркуту людям. І зараз вони кажуть, як не дай Бог що, їхні стіни до наших послуг. Але якщо нас буде бодай така кількість, як зараз, і будуть приходити люди ще, то ми самі зможемо і захиститися, і захистити кого завгодно. Тому що метою нічної акції Януковича було залякати нас з вами. Але ж ми тут є. І банді не вдасться нас залякати. Банда піде геть.